17 лягавих та мисливських собак впродовж 2 днів демонстрували свої вміння полювати на качок і куріпок. Пошук без качки собаками шукати, пошук і переслідування качки. Ну і по ходу буде перевірятися чуття та слухняність собаки. До випробувань допускалися собаки порід курцхари, дратхари, спаніелі, епаніоли, брітони, фокстер'єри, яхтер'єри та лайки. Власник дворічного дратхара Арми Михайло Гук з Городка вважає, собака цієї породи ідеально підходить для ловів на полях, водоймах і болотах. Вони по болоті, по воді, по всьому. Бачите, перепонки пальців. То для того, щоб навчити собаку елементів полювання, це треба потратити 2 роки життя. Олександр Хіміч теж привіз на випробування з Кам'янця-Подільського 2 німецьких жорсткошерстних лягавих. Останніх 15 років з таким універсальна. На полюванні одно, а на змаганнях йде по-другому, йде собака працює. Мисливець каже, полює на пернату дичину з 82-го року та не пропускає жодного сезону. Організатор змагань Петро Вайталюк вважає перші після оголошення карантину випробування корисними перед відкриттям сезону полювання на пернату дичину. За його словами, від умінь собаки на 80% залежить, чи повернеться мисливець із ловів зі здобиччю. А оце якраз і виходить і порівняння. І від цього порівняння вже він туди влає. Ага, значить його собака хуже працює, якщо цей, значить треба більше займатися з нею. Почалися випробування із завдання подача дичини за волоком. Тушкою качки, до речі, єдиною на всі випробування, проклали слід за вітром на відстань понад 150 метрів з 2 тупими кутами і 2 поворотами. Собака має взяти слід, знайти здобич і принести мисливцю. Із цим завданням на відміну впоралися не всі. Вітер змінював напрямок, волок пролягав польовою дорогою, на якій є чимало інших слідів. Дебютант таких випробувань, 1,5-річний дартхар Брайт, із завданням майже впорався, каже його господар Сергій Данилюк. Бувало і краще, чесно кажучи, в роботі. Тут видно більше стресів. Наступним і тестовим для подальших іспитів було завдання подача качки з води, де собаки не мали бачити, куди кидають тушку, а виявити її нюхом. Головна ідея таких випробувань – перевірити здатність собак за запахом знаходити впольовану пташку в чагарниках, у воді, очеретах та приносити дичину господарю. Представник Кам'янець-Подільського районного підрозділу Федерації мисливського собаківництва України Володимир Коробчук каже, таке полювання мисливці вважають гуманним. Полювання повинно бути ефективне і полювання повинно бути гуманне. Дичина не повинна бути загублена даром, вона повинна бути знайдена і подана власнику собаки. За його словами, водоплавної та пернатої дичини на Хмельниччині є вдосталь. У товаристві мисливців стежать за популяцією таких пернатих, взимку підгодовують птахів, а в міжсезоні захищають від хижаків. Собаки, які отримали високі оцінки експертів у 5 видах випробувань, отримали дипломи. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельниччина.